Пиріжки, газети, солодощі, вода, фрукти – що тільки не продають у електричках та на пероні вокзалів. Через бажання заробити копійчину люди не соромляться продавати товари на залізниці. Так сталося із чоловіком із Долбунова. Він з рук збував товари. Його помітили місцеві міліціонери. Запросили у лінійний відділ міліції, аби скласти адміністративний протокол за несанкціоновану торгівлю. Людина вирішила відкупитись. Дала 382 гривні хабара правоохоронцю. Але той гроші не взяв, а повідомив колег. У присутності понятих гроші були вилучені, а на продавця відкрили ще й кримінальне провадження за дачу хабара. Нещодавно Здолбунівський районний суд завершив розгляд, зважив на те, що підозрюваний у злочині раніше не судимий, має на утриманні двох неповнолітніх дітей і повністю визнав свою вину. Тому присудив 2 роки обмеження волі, але звільнив від цього покарання на 1 рік випробувального терміну. Здолбунівчанин зобов'язаний періодично з'являтися для реєстрації в органи кримінально-виконавчої інспекції, повідомляти про зміну проживання та виїзд з України. 382 гривні хабара вилучили та конфіскували.